Oddziały bać! Oddziały spać! Dziękuję wam ogromnie też za ten ostatni czas, za tą godzinę, tym razem powiem, braterskiej próby. Braterskiej próby, kiedy niesiecie pomoc, kiedy dzielicie się tym, co macie, ze swoimi braćmi, strażakami z Ukrainy. Сьогодні маю велику честь та можливість подякувати вільному польському народові, керівництву держави, керівництву Державної пожежної служби та всім пожежним професійної та добровільної пожежної охорони за непохитну і відчутну підтримку з перших днів війни.